Київрада розширила пільги та преференції для малого і середнього бізнесу столиці, який постраждав через пандемію. За словами мера Віталія Кличка, пільги столична влада запровадила ще рік тому. Хоча місто може недоотримати багато коштів у бюджет, але це дасть можливість втриматися підприємцям і вижити людям. Зокрема, зменшується розмір пайової участі із нинішніх 50% до 1 гривні в утриманні власниками закладів громадського харчування. Також це стосується майданчиків біля стаціонарних закладів та сезонних і літніх майданчиків. Крім того, будуть компенсувати відсотки не лише за кредитами, а й за кредитними лініями. Також розширять перелік підприємців, які зможуть отримати компенсацію. В минулому році запровадили пільги для бізнесу, і ці пільги продовжуємо на цей рік. Ми звільняємо від оплати, від пайової участі, і розуміючи, що зараз питання виживання для малого і середнього бізнесу вкрай важливе. І сьогодні на сесії Київради ми також прийняли рішення продовження пільг і розширюємо кількість пільг. І більше про підтримку столичного бізнесу у період локдауну розпитаємо про це у Олександра Харченка, заступника голови КМДА. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі «Київньюзруму». Добрий вечір. Доброго вечора. Отже, розкажіть, будь ласка, більше про пільги для бізнесу. Наскільки раніше платили власники за утримання закладів громадського харчування? Ну, по-перше, давайте згадаємо, що у нас пільги почали вводитися з червня 2020 року, і в грудні вони були продовжені без обмеження терміном дії цих пільг для середнього, малого і великого бізнесу, не обмежені терміном дії, а обмежені терміном закінчення карантинних обмежень. Тобто у нас з червня місяця минулого року діє перелік пільг. Це розповсюджується і на оренду комунального майна, і на відкриті і літні майданчики, і на засоби пересувної торгівлі, і на засоби зовнішньої реклами, і на нерухоме майно промислових підприємств, і на податок фізичних осіб на рухоме майно, і на фінансово-кредитну підтримку суб'єктів малого та середнього бізнесу міста Києва. Ці пільги у нас діяли безстроково з минулого року, незалежно від так званої жорсткості карантинних обмежень. Тобто, коли жорсткий локдаун і коли м'який локдаун, все одно у нас ці пільги діяли. Сьогодні ми, фактично, Київрада за проєктом, поданням міського голови Віталія Кличка розширила ці пільги. Ми передбачили, по-перше, фактично безкоштовне використання майданчиків літніх і всесезонних майданчиків для ресторанного господарства на весь цей рік, враховуючи те, що ми не розуміємо, яким чином буде рухатися ситуація з пандемією, ми робимо їх безкоштовно для всього ресторанного бізнесу. Далі ми робимо знижку 50% для рекламного бізнесу на комунальному майні, в тому числі транспортних засобах. В тому числі ми дали сьогодні доручення збільшити фінансово-кредитну підтримку суб'єктам малого і середнього підприємництва, розширивши перелік суб'єктів підприємницької діяльності, які можуть фактично покривати всі свої відсотки за кредитами, які в них були взяті до цього, розширити перелік таких суб'єктів підприємницької діяльності і, збільшивши пряму допомогу з бюджету міста Києва з 9 мільйонів до 50 мільйонів на покриття виплати за фінансово-кредитними зобов'язаннями суб'єктам підприємницької діяльності, зареєстрованим на території міста Києва. Отже,
Почули ми цю суму. Скажіть, місто також зменшило плату, ви щойно говорили про це, за розміщення зовнішньої реклами на комунальному транспорті на 50%. Наскільки це може допомогти бізнесу? І чи це такий популярний спосіб донесення реклами? Ну, я вам скажу дані за 2020 рік. У нас в 2020 році діяла відповідна злишка у розмірі 50% від визначених в договорах засобів зовнішньої реклами на транспорті комунальної власності. І в 2020 році суб'єкти підприємницької діяльності не доплатили в бюджет міста Києва, а відповідно зберегли собі для обігових коштів 56,5 мільйонів гривень. Тобто це суттєва сума, яка дозволить підприємницям лише в цій сфері зекономити кошти і таким чином підтримати свої підприємства, спрямувавши їх на заробітні плати, на збереження свого бізнесу. Ну, давайте. Стосовно, наприклад, сезонних майданчиків, то пільга, яка діяла в 2020 році, зберегла підприємцям столичним більше 10 мільйонів 200 тисяч. Тобто підприємці не доплатили в бюджет. Цей з оренди комунального майна пільга, яка продовжує діяти, це 1 гривня, якщо підприємства взагалі не можуть працювати в умовах жорсткого локдауну, або 50% в разі провадження діяльності в умовах карантину. Підприємства не заплатили за 2020 рік 2201 мільйон гривень. Тобто ми говоримо про суттєві суми, які ми фактично йдемо на свідоме недоотримання в бюджет міста Києва для того, щоб підприємці залишали собі для збереження свого бізнесу, робочих місць і підтримання своєї фінансової платоспроможності. Давайте поговоримо про те, як можуть отримати приватні підприємці оці пільги, і скільки, наприклад, у Києві у таких фізичних осіб підприємців, і чи всі вони можуть скористатися ними, цими пільгами? Значить, ми ще в минулому році, коли в грудні місяці передбачали продовження пільг, які ми запровадили, перші пільги були запроваджені в червні 2020 року. І ми в грудні їх продовжили не до якогось конкретного періоду в часі, а прив'язали їх до події, до припинення пандемії. Тобто вони у нас з червня місяця, фактично сьогодні основні пільги діють безстроково до завершення пандемії, незалежно від того, які ці карантинні обмеження будуть, чи жорсткі, чи м'які. Тому вони діють з цього періоду. І ми не говоримо тут лише про фізичних осіб-підприємців, так званих ФОПів, бо це один з видів організаційно-правової форми суб'єкта підприємницької діяльності. Ми поговоримо, що воно розповсюджується на всіх суб'єктів підприємницької діяльності, які здійснюють свою діяльність на території міста Києва. І якщо ми говоримо про, наприклад, знижку за оренду комунального майна до 1 гривні в період неможливості здійснення своєї діяльності, то це фактично розповсюджується і на ФОПів, і на юридичних осіб, і на фізичних осіб, які орендують комунальне майно. Точно так же це розповсюджується на ресторанні заклади щодо літніх і всесезонних майданчиків, незалежно від їх організаційно-правової форми. Чи це ФОП, чи це фізична просто особа без статусу підприємництва, чи це юридична особа. Ну що ж, дякую вам, Олександр Харченко, заступник голови КМДА. І щойно ми з ним говорили про пільги, які сьогодні продовжили на засіданні Київради для фізичних осіб-підприємців, і не тільки для них, взагалі для столичного бізнесу, щодо оренди комунального майна, щодо власників майданчиків для харчування і для проявів зовнішньої реклами.